перша гра на кубок європейських чемпіонів з футболу «Динамо Київ» і «Трабзон Спорт» Туреччини. Фахівці одностайно віддавали перевагу киянам. І вони, не гаючи часу, без розвідки почали шукати шляхи до воріт суперника. Але турки захищалися всією командою. Блискавичний прорив Олега Блохіна. І що це? Пенальті? Ні, штрафний. Ми не заперечуємо рішення арбітра, але подивимося ще раз. Коментар, як то кажуть, зайвий. Другий тайм нагадував облогу фортечі. Кияни атакували невпинно. Тут було все. І кінжальні флангові проходи. І пристрасна боротьба на штрафному майданчику. І гольові моменти. І виходи київських нападаючих один на один з воротарем. Здавалося, ось. І нарешті спортивне щастя посміхнулося киянам. Ось вона, довгожданна 74-та хвилина. Перемога вимірюється лише одним голом. А попереду ще гра в Туреччині.